Нова патрульна поліція вже 10 днів охороняє правопорядок на вулицях Тернополя. Про те, як працює це новим поліціянтам, чи задовільний стан офісного обладнання і автомобільного транспорту, та про результати 10-денної роботи патрульних – далі у сюжеті. Нова поліція вже патрулює вулиці нашого міста, але досі є потреба у модернізації та закупівлі офісної техніки. На найближчій сесії обласної ради буде розглянуто зміни до бюджету Тернопільської області, в рамках яких будуть передбачені кошти, додаткові кошти на модернізацію, осучаснення правоохоронної системи в Тернопільській області. В даному випадку ми також звертаємося до Тернопільської міської ради активно включитися в питання забезпечення і модернізацію правоохоронної системи міста Тернополя. Вже за перші 10 днів є видимі результати роботи нових патрульних. Поліцейські склали більше як 5 сотень адміністративних матеріалів. Міська казна за рахунок виплати штрафів правопорушниками поповнилась більш як на 170 тисяч гривень. Це десь приблизно піврічний показник ДАІ. Це також є свідченням того, що ми розуміємо, що були певні обставини, котрі створювалися для стимулювання приховування злочинів. В даному випадку ми чітко розуміємо і маємо надію на те, що будуть відбуватися зміни на вулицях Тернополя. Поліціянти просять громадян насамперед з розумінням поставитись до виконання їхньої роботи та дотримуватися правил і законів на вулицях та дорогах Тернополя. Розуміння, можливо, більше адекватності від деяких осіб, скаржників, які багато людей хочуть змін, а насправді самі не міняються. Вони повинні розуміти, що повинні всі інспектори діяти згідно чинного законодавства. Ми поспілкувалися з патрульними безпосередньо під час виконання службових обов'язків. На роботу поліцейські не нарікають, і хоча працюють по 12 годин в день, графік дозволяє відпочити та відновитися перед наступним чергуванням. Ми чергуємо на 105-му маршруті патрулювання. Виїжджали тільки на один виклик, це невідомий зателефонував на лінію 102 та повідомив, що буде в подвір'ї будинку. Розташовані три автомобілі з порушеннями правил дорожнього руху. Ми приїхали на дану адресу, там стояло три автомобілі на газонах, власників було відсутні. Ми їм на склоочисниках залишили повідомлення від поліції, що паркування на газонах забороняється. В чоловічому колективі мені працюється добре. Ми чергуємо 12 годин, тоді 12 годин в нас вихідний, 24 години, і тоді нічну зміну, і тоді 2 дні вдома. Наразі обласне управління Національної поліції спільно з обласною адміністрацією працюють над створенням поліцейських станцій у всіх територіальних громадах Тернопільщини. І патрульна поліція Тернополя вже взялася і за тих, хто неправильно паркується у місті і тим самим заважає іншим водіям та пішоходам. Автівки таких порушників забирають евакуатори. Більше дивимось далі. Штраф у розмірі 510 гривень відповідно до статті 122 частини 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил зупинки, стоянки, що створюють перешкоди дорожньому руху або загрозу безпеці руху, доведеться платити тернополянину. Чоловік припаркувався у недозволеному місці під знаком. Патрульні поліцейські склали протокол, а автомобіль евакуювали. До нас поступив дзвінок від мешканців зі скаргою. Власника даного транспортного засобу на місці події не було. Оскільки його не було, було прийнято рішення про евакуацію. Водій «Тойоти» повернувся до власного транспорту, коли його вже завантажили на евакуатор. На жодні умовляння спростити процедуру патрульні не піддалися. Вони заявили, що в законі таких моментів не передбачено. На вас складається постанова згідно статті 122 частини 3, що ви неправильно припаркували, чим унеможливили виїзд з двору. Виноситься вам постанова, ви з постановою цією їдете на штрафплощадку, яка знаходиться на Зворазькому КП, фактично адреса села Байківці, Зворазьке КП, і отримуєте свій транспортний засіб. Давайте я зараз процедура така, щоб ви поймійте, тут нічого. Вдячні патрульним і будівельники, яким такі порушники заважали працювати. От зі стойки виїжджаємо, лишають на повороті, стоять. Тобто практично машини часто тут перезагороджують проїзд, так, правда? Так. А яка техніка до вас заїжджає і не може заїхати, так? Так. І мази, і з цеглою, і з усім, з піском. Тернополяни кажуть, що за час роботи на вулицях обласного центру патрульних поліцейських водії автомобілів намагаються менше порушувати правила дорожнього руху. Зменшилася кількість заторів та неправильно припаркованих автівок.
завжди, скільки пам'ятаю, за 7-й рік навчання. Тут ніколи проїзду нормального не було, тут завжди стояли купи дорогих машин. Ну, з моменту запуску патрульної поліції в Тернополі стало трошки, як ви дивитесь, по проїзду? Я ще не можу оцінити, надто короткий термін. Ну, але щось треба починати, добре, що хоч так. Можу я.